сіно, гній та антисанітарія. Такий вигляд з вікна родина Фурманів спостерігає щодня уже протягом багатьох років. Тетяна Фурман з чоловіком проживають на вулиці Врубеля. Жінка розповідає, сусіди тримають 5 кіз в неналежних умовах. Викидають гній із сараю і не вивозять роками. Гора вже понад 2 метри. І цей навоз взагалі вже пару років не вивозиться. На якісь там зустрічні питання, на якісь прохання, хоча б навіть накрити, вони не реагують. Абсолютно. Вони кидаються, ведуть себе по-хамськи. Пані Тетяна нарікає. Окрім смороду, у її двір постійно злітаються комахи. Мало того, це ще мухи. Он у нас москітні ліпкі ленти, це вчора тільки повісили. Це буквально за ніч. Ну і плюс миші, сіно. Це все, звичайно, це не в місті таке тримати і не в місті таке робити і себе так поводити. Це я рахую, що це не по-сусідськи. На кіз скаржаться й інші жителі вулиці. Кажуть, уночі у спеку неможливо відкрити вікна. Якщо вітерно, сонце не каже рад, то воно, звісно, затягує і є сморід по вулиці. Тобто, ну, якби мають бути якісь норми, правильно, для того, щоб благоустрій. Да, тобто, я з тим вже сталкувався на Червоних Горах в приватному будинку. От усі була така сама ситуація, в них там є определені норми. Тобто воно має бути накрито під тендом, пленка зроблена, обработана і так далі, і так далі. Люди вкотре йдуть до сусідів, щоб з'ясувати, коли і як вони збираються вирішувати проблему. Коли перестанете сусідів травити? Я нікого. Скажи, кого ми отравили? Так, Скажи, кого ми отравили? Назви хоч одну людину. Я приходжу з роботи, починаю мух ганяти. Я не можу лягти спати нормально. Вікно не можу відкрити. От в цьому будинку живу. Я прописаний тут, я вирос тут. Я вирос тут з маличку. Я не можу нормально ні вікно відкрити, нічого. Я приходжу, це все нюхаю, кожен день. Ночі спати не можу. Син подружжя пенсіонерів, котрі тримають кіз, Олександр Покотилюк, погоджується. Тримати велику живність в міських умовах проблематично, оскільки це всім заважає. Проте, каже, багато людей, особливо пенсіонерів, будували собі сарайчики ще з радянських часів. І додає, пан Фурман, коли зводив свій будинок, бачив, з чим доведеться жити по сусідству. Бачив, що тут є сарай, є кури, є якась там живність, що тоді це було. От. І очевидно, що він, коли це будував, мусив розуміти, що раз він, скажімо так, влазить практично стіною своєю в нашу ділянку, ну, в межу, не в нашу ділянку, а в межу, от. Ну, то має мати якийсь дискомфорт. Тепер починає тут сваритися через те, що тут йому мішають кози, запах там і це все інше. Тим часом у поліції кажуть, за порушення правил благоустрою передбачена відповідальність. Порушення державних стандартів, норми правил у сфері благоустрою передбачає відповідальність у вигляді штрафу. Для громадян це штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень, а для посадових осіб та підприємців це штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень. А незадоволені жителі Боярки говорять, звертатимуться у всі можливі інстанції, аби таки домогтися правди. Тетяна Закордонець, Антон Пухов, телеканал ITV.